Параграф 21. суцільна колективізація сільського господарства в радянській Україні Голодомор 1932-1933 роки Колективізація селянських господарств для сталінського режиму була найскладнішим етапом у створенні командної економіки. Перетворення мільйонів селян власників на пролетаризованих робітників, які мали працювати за командою, здійснювалося брутальною силою. Селяни реагували на державний примус опором. Після колективізації держава могла вилучати будь-яку частку колгоспного врожаю. Вона користалася цим, щоб привласнити майже всю вироблену в колгоспах продукцію. Колгоспники відповідали на це саботажем, у результаті чого обсяг хлібозаготівель загрозливо знизився. Тоді держава розпочала терор голодом. Голод, який панував в Україні в першій половині 1932 року, був спричинений хлібозаготівлями з урожаю 1931 року. Унаслідок каральних вилучень у селян України не тільки хліба, а й усіх без винятку продовольчих запасів, голод переріс у жахливий голодомор. Конфіскація нехлібного продовольства під прикриттям. Хліба заготівельної компанії була здійснена у два прийоми у листопаді-грудні 1932 року у багатьох селах поставлених на чорну дошку, а в січні-лютому 1933 року на всі території України. Наслідком терору голодом стала загибель упродовж листопада 1932 червня 1933 років. Мільйонів українських громадян. Як і навіщо відбувалася суцільна колективізація сільського господарства? Колективізація сільського господарства це процес докорінної перебудови аграрного сектору, ініційований більшовицьким керівництвом наприкінці 1920-х років. Колективізація передбачала перетворення малих індивідуальних господарств на колективні підприємства колгоспи для встановлення цілковитого контролю держави за сільськогосподарським виробництвом і використання його ресурсів та потенціалу для індустріалізації країни. Колгоспи існували в трьох формах залежно від ступеня відчуження селянської власності. Найменшого у товариствах спільного обробітку землі цзосах. середнього Артілях, де селяни зберігали за собою присадибну ділянку, корову і мали живність, свиню всю птицю, і максимального комунах, де успільнювалося абсолютно все. Радгосп скорочене від радянське господарство, державне, сільськогосподарське підприємство, яке влада розглядала як фабрику з виробництва землеробської продукції. На відміну від колгоспників, вони отримували заробітну платню від держави. Колективізація мала забезпечити нееквівалентний обмін між містом і селом. Полегшити викачування селянських ресурсів до державного бюджету. Вступаючи до колгоспу, кожен селянин передавав свої права на розпорядження виробленою продукцією голові правління, а через нього державні установи отримували можливість визначити, скільки виробленої продукції треба залишити на задоволення потреб колгоспу і колгоспників, а скільки вилучити до централізованого фонду. Уже 1930 року обмолочений хліб просто з колгоспних ланів вивозили насипні пункти та елеватори. Гасло соціальної колективізації офіційно проголосив листопадовий 1929 року пленом ЦК ВКПБ. У січні 1930 року вийшла постанова ЦК ВКПБ про темп колективізації і заходи допомоги державу колгоспному будівництву. Згідно з ним, Україна ввійшла до групи регіонів, у яких колективізацію планували закінчити восени 1931 року або навесні 1932 року. Проблему модернізації сільськогосподарського виробництва розв'язували шляхом будівництва державних машинно тракторних станцій МТС. Перше в СРСР МТС створено в 1928 році в Україні у радгоспі імені Тараса Шевченка Березівського району на Одещині. Зауважте, наприкінці 1932 року в Україні діяло 594 МТС, які мали у своєму розпорядженні 25 тисяч тракторів і багато іншої сільськогосподарської техніки. МТС обслуговували 77% колгоспного масиву орних земель. Чому селяни чинили опір колективізації? Та чому і якими методами влада боролася із заможніми селянами куркулями? Щоб загнати селяну колгоспи, було вирішено знищити куркулів найзаможніший прошарок селянства, котрий опирався з особливою силою. Незаможних, які не погоджувалися йти в колгоспи, оголошували під куркульниками і теж репресували. У таємній постанові ЦК ВКПБ від 30 січня 1930 року про заходи у справі ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації. Власники господарств, що підлягали ліквідації, поділялися на три категорії. До першої включали учасників і організаторів антирадянських виступів і терористичних актів. Вони мали бути ізольовані в тюрмах або таборах. До другої категорії належали ті, хто здійснював менш активний опір компанії розкуркулення. Їх разом із сім'ями виселяли в північні регіони СРСР. Розкуркуленим сім'ям, які не чинили оперу, мали надаватися невеликі земельні ділянки за межами колгоспних масивів у спеціально збудованих висілках. Будівництво висілків потребувало коштів, а тому виявилося мертвонародженою ідеєю. Проблему розв'язали у найпростіший спосіб. Почали висилати за межі України всіх розкуркулюваних. Після визнання адміністративного тиску на селян перегином масштаби колективізації різко зменшилися. Перегина від російського «перегіби» – пом'якшена назва в пропагандських текстах найжорстокіших, часто відверто терористичних методів. Однак восени 1930 року розпочався новий наступ на село. Колективізація не перестала бути примусовою. До кінця 1932 року у республіці було колективізовано майже 70% селянських господарств, понад 80% посівних площ. За працю в колективному господарстві селяни не одержували майже нічого. Вироблену продукцію фактично цілком забирала держава. Облік праці в колгоспах переводився не в грошові, а в трудові одиниці трудодні. У 1930-1931 роках занепад колгоспного виробництва позначався не стільки на поставках державі, скільки на матеріальному становищі селян. У першій половині 1932 року, коли хлібозаготівлі з урожаю 1931-го завершилися, і в селян забрали все, у багатьох районах України спалахнув справжній голод з випадками канібалізму і загибелю десятки тисяч людей. Замість того, щоб відмовитися від спотворених виробничих відносин, Сталін та його найближче оточення вдалися до репресій. 7 серпня 1932 року ВЦВК і РНК СРСР ухвалили постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій і про зміцнення суспільної соціалістичної власності. Згідно з нею, розкрадання колгоспного майна каралося розстрілом, а за пом'якшувальних обставин позбавленням волі на срок не менше як 10 років. За пів кишені зерна принесеного з поля для сім'ї, що голодувала, селянин діставав повний срок у концтаборі. У народі цей драконівський акт охрестили законом про п'ять колосків. Чому голодомор 1932-1933 років кваліфікують як геноцид українського народу? Втрати зерна з урожаю 1932 року виявилися величезними через нестачу посівного зерна, яке вивезли під час хлібозаготівлі і голоду, що вже лютував у третині районів України. До жовтня 1932 року із колгоспників та одноосібників вдалося витиснути 132 мільйони пудів хліба. Тобто менш ніж половину скороченого порівнюючи з попереднім роком плану. Тоді Сталін надіслав в Україну з надзвичайними повноваженнями хлібозаготівельну комісію на чолі з головою радянського уряду Молотовим. Молотовська комісія викачала із села весь хліб для хліба заготівель, але не виконала плану. Тоді задля покарання боржників вона запровадила натуральні штрафи м'ясом та картоплею. Одночасно, за розпорядженням Кагановича в Україні було запроваджено систему чорних дощок. Господарства, занесені на чорні дошки, оточували збройні загони, з них вивозили всі продовольчі та насінневі запаси. Було заборонено торгівлю і постачання будь-яких товарів. 1 січня 1933 року керівники УСРСР у Харкові одержали телеграму за підписом Іосифа Сталіна, яка започаткувала компанію повсюдного пошуку хліба у всіх регіонах України, крім прикордонних, з активною участю комнезамівців і відряджених на хлібозаготівлі робітників із міст яким говорили, що їхні сім'ї голодують через куркурський саботаж хліба заготівель почалися подвірні обшуки. Конфіскували запаси будь-якої їжі, сухарів, картоплі, сала, солінь, фруктової сушні, цибулі тощо. Забирали все продовольство, яким селяни мали харчуватися до нового врожаю. Конфіскація продовольства тлумачилася як справедлива кара за куркульський саботаж. Вона здійснювалася відкрито. З висвітленням у районних газетах. До того ж існувало законодавство про натуральні штрафи. У березні 1933 року генеральний секретар ЦК КПБУ Косіор написав Сталіну доповідну записку з інформацією про підготовку до весняної сівби. У ній він уже фразу, яка пояснює причину терору голодом. Те, що голодування не навчило ще дуже багатьох колгоспників уму разуму, показує незадовільна підготовка до сівби саме в найбільш неблагополучних районах. Під найбільш неблагополучними малися на увазі райони з величезною смертністю від голодомору, який уже лютував в українському селі. Організаторам голоду треба було вдавати, що його не існує. Навіть у стенографічних звітах пленумів ЦК КПБУ та протоколах політбюро ЦК слово Голод не згадувалося. Табу на слово голод щодо тогочасних подій дотримувалося в СРСР до грудня 1987 року. Щоб адміністративно прив'язати селян до колгоспів, Сталін запровадив з грудня 1932 року внутрішні паспорти для населення міст і новобудов. Жителі сільської місцевості, яким паспортів не видавали, вже не могли легально влаштуватися в місті. Паспортизація населення вимагала певного часу і не могла одразу виявити втікачів із села. Потік утікачів припинили за допомогою внутрішніх військ. Україна була оточена за периметром своїх кордонів загороджувальними загонами, щоб перешкодити появі голодних селян в інших республіках. Без спеціального дозволу селянам не можна було пересуватися залізницями. У січні 1933 року було видано декрет ЦК ВКПБ, який повністю забороняв виїзд селян за хлібом з УСРР. Жертвами Голодомору 1932 1933 років в радянській Україні стали мільйони українців. 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила Закон України про Голодомор 1932-1933 років в Україні. Згідно з Першою та з другою статтями закону Голодомор. 32 другого років в років Україні є геноцидом українського народу, публічне заперечення якого визнана наругою над пам'яті мільйонів жертв, приниженням гідності українського народу і є протиправним. Те, що голодомор є геноцидом українського народу, доведено в судовому порядку і відображено в постанові апеляційного суду міста Києва від 13.01.2010 року. Геноцид це дії з наміром навмисного створення для членів будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи населення, таких життєвих умов, що розраховані на повне або часткове її знищення. Стаття 2 Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього від 9 грудня 1948 року. Як склалася доля колгоспного ладу після 1933 року? На січневому об'єднаному пленумі ЦК і ЦКК ВКПБ Сталін заявив, що настав час відмовитися від політики прискорених темпів індустріалізації, тому що, мовляв, її завдання виконані. Насправді, треба було рятувати охоплене кризою сільське господарство. Поворот в економічній політиці мав наслідком заміну продрозверстки на податки, а також дозвіл колгоспам та одноосібникам реалізувати вироблену продукцію, окрім твердо зафіксованої податкової норми за цінами вільного ринку. Сталінський режим відмовився від суворого і неохильного втілення в життя комуністичної доктрини, яка прирікала селян на рабську працю в примусово створених комунах. А селяни не одразу, а тільки після компанії розкуркулення і терору голодом змирилися з необхідністю працювати в сільськогосподарській артілі, коли їм дозволили розпоряджатися частиною виробленої в ній продукції. У середині 1937 року в Україні налічувалося 27 тисяч колгоспів, у яких працювало понад 7 мільйонів селян. На той час ще залишалося 154 тисячі одноосібних дворів або менш ніж 4% від загальної кількості. Суцільна колективізація стала реальним фактом: позбавлені землі і засобів виробництва, прив'язані до сільської місцевості на все життя безпаспортним статусом. Селяни були зобов'язані випрацьовувати обов'язковий мінімум трудоднів. У колгоспах з 1933 року організовували бригади з постійним складом працівників, за якими закріплювалися машини, реманент, робоча худоба. У рильничих бригадах, які спеціалізувалися на вирощуванні технічних культур, створювали ланки. Згодом ланкова система організації праці поширилася на вирощування зернових культур. Була запроваджена індивідуальна та дрібногрупова групова ланкова прогресивна відрядна оплата праці. Матеріальна зацікавленість позначилася на продуктивності праці у громадському господарстві. Запровадження матеріальної зацікавленості в господарюванні виявилося для держави набагато вигіднішим ніж відбирання всього вирощеного врожаю насильницькими методами. У 1900 Тридцять третьому році Україна дала державі 317 мільйонів пудів хліба у 1935 – 462 мільйони, у 1938 році 545 мільйонів. Зростання хлібопоставок відбувалося паралельно з певним підвищенням життєвого рівня колгоспного селянства.